Шкіл може стати менше, а на кілька колишніх районів буде лише одна призовна комісія. На які зміни варто чекати уже цього року, розкажу у сьогоднішньому випуску новин. Вітаю! Школи для старшокласників можуть залишитися лише в трьох містах області, а саме в Кропивницькому, Світловодську та Олександрії. Так на Кіровоградщині адаптуватимуться до вимог нового законодавства про освіту. Згідно з реформою, школи для старшокласників залишаться в містах із населенням більше як 50 тисяч осіб. Втім, місцеві органи влади вправі організувати профільні навчальні заклади самостійно, якщо буде така потреба. Нововведення будуть стосуватися школярів, які навчаються у новій українській школі у 2027 році, перейдуть до 10 класу. Після 9 класу підліток буде обирати бажаний формат подальшої освіти. Це не означає, що в менших селищах не може бути профільного закладу освіти. Йдеться лише про порядок заснування школи. Іншими словами, обласна рада може заснувати старшу школу в селищі, якщо отримані статистичні дані та їхній аналіз свідчать про доцільність такого рішення. Засновник закладу освіти забезпечує дитину, окрім освітніх послуг, сучасним освітнім середовищем, доставлення до місця навчання шкільними автобусами за потреби або можливість проживання та харчування. Вакцинувати від коронавірусу громадських діячів, священнослужителів та публічних осіб закликав міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Один флакон препарату розрахований на 10 осіб, тож якщо лишається зайва доза, її треба використати ефективно. Зробила щеплення і наша журналістка Марія Тарасенко. Процедура вакцинації від COVID-19 стандартна. Сімейний лікар запитує про самопочуття, хронічні захворювання та інформує про можливі побічні реакції, що вважаються нормою. Що вас очікує після вакцинації? Це температура, головний біль, може бути нудота, біль в місці введення. А от коли після вакцинації з'являються симптоми? Може з'явитися? Усіх по-різному. А може взагалі не з'явитися? Може взагалі, да. Є такі ж. Тим часом з кабінету для щеплень вийшов головний редактор тижневика «Україна-Центр» Юхим Мармер. Розповідає свої враження. Розбирався в цій складній механіці. Вирішив однозначно за. Я прихильник вакцинації. Я в неї вірю. В мене є особистий досвід вакцинації. Я 14 років вакцинуюсь від грипу. Процес у поліклініці організований добре, це все швидко, швидко, раз, і ти вже вакцинований. Укол роблять у праве чи ліве передпліччя звичайним двокубовим шприцом. Процес вакцинації минув дуже швидко і безболісно, уколу я навіть не відчула. Щодня у поліклініці вакцинують від 50 до 70 медиків. Лікар мобільної бригади, яка проводить імунізацію, Ярослав Сушко, розповідає, серед його колег, що зробили щеплення від COVID-19, відчули легкі побічні симптоми майже усі. Минули вони впродовж 3 діб. Всіх по-різному. Ніхто не може сказати от якусь приблизну дату. Всіх імуноглобуліни з'являються по-різному. Це вже індивідуальні особливості організму. Інструкція рекомендує через 28 днів провести ревакцинацію для закріплення ефекту. Про можливість зробити повторне вакцинування пацієнт зможе дізнатися у свого сімейного лікаря. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Юнаків на строкову службу вперше направлятимуть територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Раніше ця функція належала військовим комісаріатам, які зазнали реформування. Підрозділи змінили не лише назву, розширилась сфера повноважень центрів та територія обслуговування. Наприклад, Олександрійський об'єднаний міський терцентр комплектування та соцпідтримки тепер обслуговує 9 громад. Відтак, у рамках вже цього весняного призову в Олександрії діятиме єдина призовна комісія. Її повноваження будуть поширюватися на колишній Олександрійський, Онуфріївський, Світловодський і Петрівський райони. Водночас юнакам не треба буде приїжджати до Олександрії. Потенційні кандидати на службу будуть проходити медогляд за місцем свого проживання. Призовна комісія буде виїжджати до центрів територіальних громад для прийняття відповідних рішень. Призовна комісія – це та комісія, яка приймає одне з рішень, яке передбачено законом України. Тобто надання відстрочки, призов на строкову військову службу, звільнення від призову буде приймати призовна комісія. І ця комісія буде одна на всі регіони наші. Призовна комісія буде виїжджати на ті території для прийняття відповідних рішень, які передбачає закон України про військовий обов'язок, військову службу.
Обрали ректора Центрально-Українського педагогічного університету імені Володимира Винниченка в Кропивницькому. Більшість голосів, 218, отримав чинний ректор професор Олег Семенюк. Нагадаю, у другому турі повторних виборів взяли участь двоє кандидатів. Із відривом у 31 голос Олег Семенюк переміг Валерія Радула. Каже, планів на цей термін багато. Ми ж продовжуємо працювати, у нас набір, у нас сторіччя, у нас дуже багато необхідно зробити і з матеріальною базою, і з навчальним процесом, акредитації навчальних програм, новими підрозділами, які будуть займатися навчальним процесом і студентами. Нове кулінарне шоу «Гурманія» стартує на телеканалі «Вітер». Готуватимуть прості у приготуванні страви, втім, вишукані на смак. Протягом 25 хвилин шеф-кухар одного з ресторанів Кропивницького Максим Анікульчук покаже та розкаже, як готувати корисно, збалансовано та недорого. Допомагатиме шефу ведуча Катерина Лунгул. Перша програма присвячена святковому столу до 8 березня. Переглянути її глядачі зможуть уже в неділю о 10:30 на телеканалі «Вітер». Я, наприклад, готувати не вмію. Ну, я хочу навчитися готувати. Це перша причина, чому я дуже радію кулінарною програмою, кулінарним шоу. І друге, це те, що можна якісь купити інгредієнти у нашого партнера, головного партнера кулінарної програми «Файно Маркет». Ми хочемо, щоб кожен наступний випуск мав у випуску якусь родзинку. Наприклад, після цього випуску наступний випуск буде між нами з Максимом «Батл млинців». Якраз розпочинається масляна і дуже символічно. Понад 300 сортів фіалок милують око відвідувачів виставки в Олександрії. Свої квіти на загал у юнацькій бібліотеці виставили учасниці клубу «Олександрійська фіалка». Всі охочі можуть не лише помилуватися символами весни і ніжності, а й придбати квітку або розсаду. Сюрприз приготувала і міська організація «Серце матері», який саме розкаже Євгенія Ніколаєва. Тамара Бугайченко вже 11 років захоплюється фіалками. Зараз її колекції квітів, що займає окрему кімнату, понад 300 сортів. Вона ініціювала створення клубу «Олександрійська фіалка». Починала з кількох рослин, а зараз із задоволенням презентує свої унікальні новинки. По відношенню до цього сорту, я скажу, тут мені сподобалось все. От. І розетка пістряволисна, і красиві бутони такі набиті, от квітки. От. І я вбачаю, що ця розетка, вона, у неї великий потенціал. Це молоденький стартер. От. Ще і то він зацвів гарно, але якщо виростить дорослу фіалку, я думаю, що це буде просто бомба. Вперше участь у виставці бере Надія Гура. Її колекція 320 сортів. Із захопленням розповідає про кожну квітку. Сама найгарніша сьогодні фіолочка, яку я маю, це Оксона. Отако. От. Дуже гарна. І розеточка, і ну, сама собі гарна фіолочка. Дуже подобається мені фіолочка Оптімара Мілінія. От. Завжди шопочка. Полуміні. От. Ну, і як не сказати, my love, моя любов. Гостя з Петрового Любов Новак привезла на виставку не лише фіалки, а й інші кімнатні рослини. Найбільше у колекції пеларгоній. Є також епіцеї і родички фіалок – стрептокарпуси. Увагу відвідувачів привертає ще одна подарункова виставка – це мило ручної роботи, яке виготовляють маленькі ручки діток з інвалідністю. Ми розуміємо, що наші діти, більшість з них не піде вчитися в вищі навчальні заклади. Але їм треба самореалізація, треба їм якось в цьому житті жити і заявляти про себе. Тому ми шукали такі якісь майстерні, щоб вони могли самі виготовляти. І от ми спробували мило. І дітям воно дуже сподобалось, тому що це правда як магія така. Коли береш якусь форму, основу, додаєш якийсь барвник, якісь ароматизатори. І це, ну, дитини своя фантазія, але вона так втілюється і виходить дуже гарно. Виставка фіалок у юнацькій бібліотеці на початку березня стала традиційною, адже проходить вже вчетверте. Ми дуже раді, ми всіх запрошуємо, ми завжди раді співпраці з усіма творчими людьми, олександрійцями і гостями міста. І відкриті для всіх бажаючих, які хочуть співпрацювати з бібліотеками і показувати, яка Олександрія в нас гарна, сучасна і творча. Працюватиме виставка ще два дні – з 9 до 18 години. А 7 березня колекціонерки фіалок організують майстер-клас з вирощування сенполій.
Як будь-яка жінка і прихильниця усього красивого, ніжного і витонченого, я не втрималася і придбала також два ось таких подарунки. Сподіваюся, що ці квіти будуть довго радувати моїх найрідніших дівчат. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини CBN. Тюльпани із зефіру до 8 березня виготовляє кропивничанка Валентина Кацович. Кондитерські вироби жінка виготовляє 2 роки, втім зефірні букети почала робити лише місяць тому. Як проходить процес виготовлення квітів, Ірина Вернигора бачила. Тюльпани, кактуси і півонії. Всі ці квіти кропивничанка Валентина Кацович виготовляє із зефіру. Каже, намагалась створити їх максимально схожими на живі. Я хотіла зробити щось таке, щоб максимально було схоже на справжні квіти. Ось тренувалась і начебто вийшло. Багато-багато зефіру довелось перевезти, але мої домашні не скаржились, вони весь його утилізували. Для виробів готує домашній зефір із яблук. Втім, для цього підходять не всі сорти. Треба не всі підряд яблука для цього підійдуть. Я використовую яблука Семеренка і влітку ще Антоновка підходить для цього. Букет із зефірної маси Валентина створює за 20 хвилин. Найбільше часу займає процес підготовки. Вони запікаються, ми з них робимо пюре, перебиваємо блендером, протираємо через сито. І далі в нас готується маса із яєчного білка, з цукру, агар-агару та пюре нашого яблучного. Аби створити пелюстки квітів, використовує кондитерські насадки. Це для листочків, це ось насадочка універсальні практично і для троянд, і для піонів, і для ось це ось для хризантем, тюльпани з цього також можна робити. На один букет Валентина витрачає 0,5 кілограма яблук. Із них отримує близько 60 тюльпанів. Готові квіти із зефіру застигають 12 годин. Тут така хитрість, для букету треба особлива консистенція маси. І поки ти не приловчишся, поки ти сам не побачиш, яка повинна бути та маса, то в тебе нічого не вийде. Тому що знати рецепт – це одне, а зробити так, щоб з цього ще й квіти вийшли – це зовсім інше. І тут складність ще полягає в тому, що ця маса дуже швидко загустіває. Вона охолоняє і зразу стає як зефір, ну тверда така. А для того, щоб робити квіти, треба швидко її всю обробити, все, що замісив, і тоді виходить краса. А інакше все застигне, нічого не вийде. Солодкі букети Валентини вже поїхали до Польщі, Мексики та Катару. Найближчим часом жінка планує виготовити букет із 250 тюльпанів. Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Вибір квітів перед жіночим святом величезний. Головне – знайти серед них ті, які сподобаються саме вашій подрузі, дружині чи мамі. Не забудьте їх привітати. Марія Тарасенко далі розкаже про погоду, втім, якою б вона не була. Не думаю, що це вплине на наш святковий настрій. Адже попереду 3 дні вихідних. Тож гарного вам відпочинку. Якщо ви встигли сховати свої пуховики та шапки до шаф, діставайте назад, вони вам знадобляться. Вихідними нас погода не порадує теплом та сонечком, а що вона нам приготувала, зараз розповім. 6 березня синоптики обіцяють хмарну, з проясненнями погоду, вночі помірний мокрий сніг, місцями значний, слабка хуртовина та налипання снігу. На дорогах ожеледиться. Вітер північно-західний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. Місцями пориви до 15-20 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 0 до 5 градусів тепла, вночі 1-6 градусів морозу. У Кропивницькому в день від 0 до 2 градусів із позначкою плюс, вночі до мінус 4 градусів. Теплих попри погоду, за вікном вам вихідних і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».